Рік тому більшу частину бізнесу в Україні зарахували до великих платників податків і зобов'язали обслуговуватися у центральному апараті фіскальної служби у Києві. Скільки від цього втратила бюджету утримуюча Полтавська область, губернатор порахував із жалем. 51 підприємство за 3 роки було знято з обліку в Полтавщині і переведено до київського офісу крупних платників податків. Це приблизно 9,5 мільярдів податків, які сплачені нашими підприємствами, і приблизно 738 мільйонів, які могла Полтавщина отримати додатково на соціально-економічний розвиток. А це школи, а це дороги, це садочки, це лікарні. Наприкінці минулого року, говорять представники Держфіскальної служби, у Полтаві та ще 4 областях вирішили відкрити управління – представництва Офісу великих платників податків. Це перезапустило систему, обіцяють чиновники. Автоматично 10% з податків повертатимуться до місцевого бюджету. Говорять і про те, що організаційні питання вирішили із казначейством. Ми повертаємо гроші в регіон, які підуть на соціально-економічний розвиток регіону. Центральний офіс з обслуговування великих платників у Полтаві відкрили на 4-му поверсі у приміщенні митниці. У сучасному приміщенні обіцяють не тільки нормальні умови, а й новий підхід в адмініструванні. У кожної компанії буде не свій, знаєте, як перевіряючий, у кожної компанії буде своя контактна особа, як в Європі це називають, як аккаунт-менеджер. Тобто персональний консультант, який буде першою контактною особою по всім питанням, які можуть виникати у платника податків. І питання, які можна буде вирішити тут, і питання, які можна вирішити в центральному апараті в Києві, всі-всі-всі інші питання. Обслуговуватимуть в офісі бізнесменів Полтавської та Чернігівської областей. Наразі їх кількість 43 та 10 відповідно. Ще 4 нових управління працюватимуть у Луцьку, Вінниці, Івано-Франківську та Тернополі. Але це не тільки для того бізнесу, який тут є. Він дуже-дуже важливий для нас. Ще більше – це для того, щоб сюди мав приходити ще великий бізнес, щоб сюди приходили ще більше потужні інвестиції, створення робочих місць, знаєте, гідна заробітна платня, щоб регіон розвивався.